Столична Оболонь. Прибудинкова територія біля житлового будинку по вулиці Малиновського, 36. Місцеві жителі нарікають на гори сміття. Постійний галас від пиятиків. Також, ймовірно, тут збираються наркозалежні люди. Бо бачимо шприци. Тутешні жителі розповідають, їх будинок – один з перших, що з'явився на сучасній Оболоні. Цю 9-поверхову панельку збудували як кооперативну. Тепер вона називається ЖБК «Чобіток». Біля будинку у дворі кілька гаражів. Голова кооперативного будинку розповідає, ці гаражі колись отримували учасники афганської війни. Кому вони належать зараз – і не знає. Проте за іржавими гаражами – купа сміття. Постійний галас та нестерпний сморід, бо тут влаштували відхоже місце. З вікон панорама дуже страшна навіть. І, так сказати, наша територія така красива, ухожена, а тут оце таке. Будь ласка, поможіть, якщо можете. Там здача метала. Ці бомжі не дають нам життя. Іменно оці люди без хатчинки. Вони сплять у нас за контейнерами, вони сплять тут за кооперативами, за цими гаражами. Місцеві безхатьки кажуть, що за цими гаражами спиртні напої не вживають. Навпаки, запевняють, вони санітари міста, а весь цей галас зводять самі місцеві пиятики та тутешні наркозалежні. Тому і двір встелений використаними шприцами та порожніми пляшками. От ми бездомні люди, так? Ми чистимо цей город. Тобі, скільки потрібно обичні пластмасові пляшки перегнити на свалки? Скажіть мені, будь ласка. Я вам відповім. Більше, ніж 100 років. Це загрязнення нашої атмосфери, екологія. Ми зібрали, однесли на прийомний пункт, здали. Так, да, ми за це заробили копійку. Воно пішло на утилізацію. З нього зробили там якийсь горщик, відерце чи ще щось. А ми пішли собі їсти купили. Олександр Макаревич дивується. Тут же поруч і дитячий садок, і школа в їх дворі. Каже, вони іноді й самі прибирають територію. Проте чистого подвір'я вистачає на декілька днів. А далі знову гори сміття, шприци, галас і все по колу. Але от за гаражами оціми тут проїздять ночні стички, туалет городський. І все це визиває неприємність. Тут ніколи почти не вбирається нічого. Ми звертались якось більше до ЖЕК 503, щоб якось тут навели порядок. Олександр Макарович каже, живе в цьому будинку 40 років, але дивується, як цей сквер біля будинку занедбали. Частину сподівань жителі покладають на керуючу компанію. Нашій програмі заступник директора КП «Керуюча компанія» Оболонського району Володимир Баніт показує затверджену схему прибирання того двору. І каже, не прибираємо ту територію скверу, бо то не наша ділянка. Тож прибирання цієї місцини має відбуватися з ініціативи жителів. Санітарне прибирання прибудинкових територій відбувається на підставі закріплених територій і на підставі схем прибирання. За керуючі компанії ці території закріплені, і згідно цих територій був розрахований на кожен будинок тариф, вартість утримання житлових будинків та прибудинкових територій. Та територія, яка йдеться в сюжеті, яку ви називали, згідно схеми прибудинкової території, прибирання, вона не входить в прибиральну площу, санітарне очищення, яке проводить керуюча компанія. Що ж до безхатьків, які ошиваються тут, то наша знімальна група рушила до дільничного, який відповідає за правопорядок на вказаній території. Під час карантину він особисто не спілкується з мешканцями через обмеження. Радить викликати патруль по лінії 102, в разі якщо мешканці почнуть галас під вікнами або інші порушення. А взагалі як можна розібратися в ситуації, там гаражі, там, ну, навести лад, тобто ці там галас, безхатьки, пиятики, там пляшки, шприци, ну, типу, люди нарікають. Тільки шляхом патрулювання. Тобто викликати по 102 патруль? Ні, ну чому по 102? Ну а як можна, ви ж дільничний, от, да, дільничний, як можна вирішити ситуацію? Да. Я отримую звернення, а потім будемо дивитися, будемо вирішувати ситуацію. Звернемося до керівництва. А вже майже перед виходом сюжету в ефір до нашої програми зателефонували жителі будинку по Малиновського, 36, і подякували каналу «Київ». Розповіли, що комунальники все ж таки прибрали територію. От як ви були,
І вони тут же ж на слідуючий день прийшли і все тут убрали. Прийшли три дворнички, убрали дуже добре, гарно побирали. Наша знімальна група вирішила перевірити. І дійсно, ми зафільмували зовсім іншу, охайну, прибрану територію. Але сподіваємося, що і мешканці самі будуть слідкувати за територією, яка знаходиться біля їх будинку. І при нагоді влаштують толоку. Андрій Нєшин, Тарас Хрущ, Олексій Баклайкін, Дмитро Кокотов для рубрики «Київ на твоєму боці».